Війна та мистецтво. Вони руйнують, а ми творимо. До Дня Збройних Сил України провели дискусію в обласній бібліотеці. Актуальну розмову про роль митців у наближенні перемоги доповнила виставка. Один із малюнків розповідає жахливу історію одного села. Коли людям не було вже що їсти, бо всі магазини були розтрощені, вони просто привезли дві свині і сказали людям, можна підходити, брати, що їм вистачить їжі. А потім таким чином вони порахували, скільки людей, і вночі вони розстріляли просто ті оселі, в які заходили люди. Коли люди, які залишились, питали, що це, то вони казали, ну за все треба платити, це ваша плата за життя. Яна Малига – авторка історії про окупацію Херсонщини, які візуалізувала художниця з Бахмута Марія Вишецька. Це спогади очевидців окупації, яка провела в Новій Каховці 2 місяці. Коли виїхали з окупації, коли не було 2 місяці, можливості навіть піти в магазин, купити собі якісь продукти. І перше, що ми зробили, заїхавши у Кривий Ріг, ми зайшли в АТБ і полиця з хлібом, де було представлено більше 20 найменувань. Це те, що викликало сльози. У людей на непідконтрольних територіях немає вибору. Окупація – це блокада. Не завозять продукти, ліки. Вдалося вибратися на Великдень завдяки продовженню комендантської години. Виїзд окупації, окрім того, що це психологічно дуже важко, це ще і коштовно, і плюс це лотерея. Лотерея, тому що ти не знаєш, що буде, коли ти будеш проходити черговий блокпост. Таких блокпостів я пройшла 40 окупаційних до того, як ми вийшли вже на територію підконтрольної України. Шлях в 166 кілометрів подолали всього за добу. Відтворювати спогади – це так звана терапія, коли ти звільняєшся від тиску спогадів, правди, розповідає Переселенка. В окупації навіть в тебе немає прав, тому що окупанти встановлюють свої права, і ти живеш ніби в себе вдома, а не маєш ні прав, ні можливостей, не маєш навіть іноді бажання щось робити, тому що ти знаєш, що ні до чого це не призведе. І кожен день починається в тебе з думки про те, що буде ввечері, чи буде той вечір взагалі. Далеко не кожному вдалося вибратися з-під окупації живим. Я знаю людей, які виїжджали своїм транспортом, намагались врятувати дітей, і були просто розстріляні окупантами, і серед загиблих було 1,5-місячне дитя. Деякі, які працювали, залишились, не пропустивши військову техніку на дорозі, автомобіль комунальної служби був просто розстріляний, і люди, які знаходились, виконуючи свої професійні обов'язки, вони загинули без пояснень чогось. Останній міський протест – 10 тисяч людей. Зазвичай такі акції – це переважно не більше 1000 людей, а тут вийшли на вулиці стільки людей, які залишились з українськими прапорами, своїми переконаннями, що вони хочуть саме жити в тій Україні, до якої вони звикли і в якій вони виросли, то це було перезавантаження всього міста і перезавантаження пам'яті кожного і впевненості в тому, що потрібно протистояти, не потрібно здаватися і приймати ті умови, які нам нав'язують. Ознайомитися з реаліями життя на окупованій території Херсонщини можна в Закарпатській обласній бібліотеці імені Потушняка до 21 грудня. Паралельно триває благодійний аукціон. Митці передали свої роботи, а виручені кошти підуть на допомогу Збройним силам України.